9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Масовий розстріл у Дніпрі. На території Південмашу 20-річний строковик Нацгвардії взяв у зброярні автомат Калашникова і відкрив вогонь по інших гвардійцях. Сталося це вдосвіта. Близько 4-ї ранку. Тоді у вартівні перебували 22 солдати. За даними поліції, загинули 5, стільки ж поранено. Одна з убитих – дівчина. Двоє хлопців встигли вискочити на вулицю та викликати швидку і поліцію. За даними нашої кореспондентки, стрілець утік. На територію заводу вже пускають робітників. Утім, на місці досі працюють правоохоронці, там перебуває спецзагін ТОР. У Дніпрі ж оголосили операцію «Сирена». Мотиви скоєного злочину поки невідомі. На місце події терміново виїхав командуючий Національної гвардії генерал-полковник Микола Балан. Фото злочинця ви зараз бачите на своїх екранах. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце знаходження розшукуваної особи, просимо повідомляти за номером 102. Дотримання режиму припинення вогню і наступна зустріч за 2 тижні в Берліні. Такими є головні підсумки переговорів в нормандському форматі на рівні радників президентів. Напередодні ввечері вони завершилися у Парижі. Дискусія тривала 8 годин, але досягти справжнього прориву в регулюванні конфлікту на Донбасі не вдалося. Чому, знають наші кореспонденти. Вони дискутували утричі довше, ніж планували. У середу опівдні політичні радники лідерів України, Росії, Франції та Німеччини зустрілися в Єлисейському палаці і не виходили звідти майже до 9-ї вечора. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак, який вів перемови від України, на підсумкову прес-конференцію вийшов з оптимістичним настроєм. Я вважаю, що це реанімація нормандського формату, але сьогодні ми таки зробили ревізію всього того, що ми маємо щодо домовленості, щодо їх статусу. Тому, безумовно, всі сторони для себе, я думаю, зробили висновки для того, щоб прийти за 2 тижні вже, може, з якимись новими пропозиціями. За 2 тижні уже в Берліні планується наступна нормандська четвірка. Це підтвердив і заступник керівника адміністрації президента Росії Дмитро Козак. Але додав, що про зустріч на рівні лідерів зараз не йдеться. Надто багато розбіжностей між сторонами. Найбільше Москву дратує небажання України вести переговори з бойовиками. К сожалению, всі пропозиції представителей окремих районів Донецької та Луганської області України по гуманітарним питанням, політичним питанням, безпеки остаються без реакції, я ще раз кажу, без положительної або отрицательної реакції України. Що без цього ми не продвинемося нікуди. Росія й далі не погоджується визнавати себе стороною конфлікту. Мовляв, підтримувати ту чи іншу сторону Мінські домовленості не забороняють. Така позиція Кремля є черговим каменем спотикання для Києва, котрий послідовно наполягає, без рішення РФ війну на Донбасі не зупинити. Саме тому не можна зводити її роль до посередника. Від своїх позицій і щодо ролі Москви в конфлікті, і щодо прямих переговорів з бойовиками Україна не відступила і цього разу. Я не можу сказати про всіх тих, хто розганяв чергову зраду. Це відбувалося і вчора, і сьогодні зранку. Ну, ви бачите, що ми їм не даємо жодного шансу, тому що ми приїхали сюди відстоювати український інтерес. Це позиція президента, позиція всієї нашої команди, вона принципова. Про накопичення російських військ на північних кордонах України на зустрічі детально не говорили. Дискусія точилася переважно навколо врегулювання конфлікту на Донбасі. Марина Біленька, Олена Абрамович. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Вашингтон виконав прохання Москви, надав письмову відповідь на її ультиматум. Посол США в Росії Джон Саліван передав документ заступнику голови російського МЗС Олександру Ігрушку напередодні. Зміст паперів, на які Москва чекала кілька тижнів, оприлюднювати не має наміру жодна зі сторін. Та основну їхню суть виклав очільник Держдепартаменту США Ентоні Блінкен. Вашингтон відкинув головну вимогу Москви щодо нерозширення НАТО на Схід. Двері Альянсу і далі залишатимуться від чиненими для всіх. Я сподіваюся поговорити з міністром закордонних справ Лавровим найближчими днями, після того, як Москва матиме можливість ознайомитися з документом. Не має бути жодних сумнівів у серйозності наших завдань, коли йдеться про дипломатію. Ми діємо сильно та цілеспрямовано, щоб зміцнити оборону України та підготувати швидку об'єднану відповідь на подальшу агресію Росії.
Відповідь США на російські вимоги гарантій безпеки привітали в Євросоюзі. А від НАТО передали їхні письмові пропозиції Москві. За словами генерального секретаря Альянсу Єнса Столтенберга, в документі зазначені три сфери, де можливий поступ в відносинах із Федерацією. Перша стосується двосторонніх відносин Союзу та Росії. Друга – це прозорість і контроль озброєнь. Та найголовніше – українське питання і європейська безпека. Напруга зростає. Росія продовжує своє військове нарощування. Ми бачимо також більше військ не лише в Україні, а й навколо неї. Ми ще раз закликаємо Росію до негайної деескалації ситуації. НАТО твердо вірить, що напруженість і розбіжності потрібно вирішувати за допомогою діалогу та дипломатії. Партнери відповіли Росії на її ультиматуми твердою консолідованою позицією. Незалежність і територіальна цілісність України, як і політика відкритих дверей НАТО, ніколи не були, не є та не будуть предметом торгу, як цього хоче Росія. Канада передасть Україні нелетальне обладнання, поділиться розвідданими і допоможе протистояти кібератакам. Окрім того, планує розширити військову місію «Юніфаєр». Це об'єднана цільова група Збройних сил Канади та України. В рамках цієї операції кількість інструкторів на території нашої держави збільшить вдвічі до 400 військових. 60 із них прибудуть найближчим часом. Загроза вторгнення Росії в Україну – це не просто те, що має турбувати українських канадців чи європейців. Це те, що має хвилювати всіх нас. Такі автократичні країни, як Росія, використовують військову міць, щоб погрожувати незалежним демократіям, аби ті підкорилися і стали обмеженими на шляху вперед. Це є загрозою не лише для українців, а для всіх нас. 4000 артилерійських боєприпасів доправить Чехія в Україну. Це будуть снаряди 152-го калібру вартістю понад $1.5 мільйона. Відповідне рішення Прага схвалила у відповідь на запит Києва. За словами очільниці чеської Міноборони Яни Чернохової, це подарунок, який посилить обороноздатність України, і він є жестом солідарності. Спокій на сході України панує від учора. Напередодні та від початку поточної доби незаконні збройні формування вогню не відкривали. Українські армійці, звісно, теж зберігають тишу. Військовослужбовці об'єднаних сил контролюють ситуацію і продовжують виконувати завдання штабу. Кажуть, хоча напруга в окопах нині дещо спала, відчувають її в інформаційному просторі. Працюють іноземні ЗМІ, приїжджали до нас представники із Сполучених Штатів Америки, і, напевно, керівництво Росії це все бачить і робить якісь висновки для себе. Сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. 27 січня 1945-го звільнили в'язнів найбільшого нацистського концтабору Аушвіц біля польського міста Освенцима. За офіційними даними, під час геноциду єврейського народу було вбито понад 5 мільйонів людей. Третина з них – діти. Сьогодні в усьому світі згадують про цю трагедію. У Києві головні скорботні заходи відбудуться в Бабиному Яру, де нацисти розстріляли майже 34 тисячі київських євреїв. Понад 32 тисячі нових заражень ковідом зафіксовано в Україні минулої доби. Це рекорд, встановлений завдяки штаму Омікрон. На щастя, переноситься він легше, ніж інші штами. У більшості хворих легка форма. Шпиталізувати доводиться лише кожного десятого. Померли вчора 154 пацієнти. Найгірша ситуація спостерігається на Київщині, Івано-Франківщині та Рівненщині. Останнє від сьогодні стане другим регіоном, де діятимуть обмеження червоної карантинної зони. Перші пігулки проти коронавірусу Мінохорони здоров'я зареєструвало для екстреного застосування таблетки молнупіравір. Ці ліки запобігають поширенню вірусу. Втім, найефективнішим способом захиститися від тяжкого ковіду є вакцинація. Дедалі більше досліджень доводять, 3 дози краще, ніж 2. Який препарат вибрати для бустерної ін'єкції, розкаже Даніїл Снісар. Час вакцинуватися знову. Курси з 2 щеплень від коронавірусу хоча й підвищує імунітет, проте ненадовго. І з плином часу, а тим паче появою нових штамів, організму стає важче протистояти вірусу. Було, на жаль, виявлено, що імунність за півроку трохи просідає. І люди отримують реальні шанси на повторну інфекцію. На жаль, ці шанси для омікрона зросли в десятки разів.
Ревакцинація наразі єдиний визнаний медичною спільнотою ефективний спосіб убезпечити себе від ускладнень нових штамів коронавірусу, кажуть лікарі. Ця бустерна доза потрібна для посилення імунітету, той, який люди вже отримали після вакцинації двома дозами. Про ефективність бустерної дози свідчать і останні дослідження, проведені інститутом Френсіса Крику у Великій Британії. Його результати оприлюднили в авторитетному медичному виданні The Lancet. Згідно з ними, введення третього компонента щеплення від коронавірусу під час ревакцинації здатне захистити від штаму Омікрон. Результати наших досліджень підтверджують необхідність вакцинації трьома дозами проти COVID-19. Термінові загальносвітові дії з проведення триразової імунізації можуть зміцнити імунітет проти наявних штамів, зокрема й омікрону, і допоможуть запобігти появі нових мутацій. Вакцини МРНК – препарати, які змушують організм самостійно виробляти антитіла до вірусу. В Україні на сьогодні їх два – це Moderna і Pfizer. Експерти з питань імунопрофілактики рекомендують їх для бустерної дози, незалежно від того, якою вакциною людина вже щеплювалася. Та це лише рекомендація. Ревакцинуватися можна будь-якою з наявних в Україні вакцин. Це і AstraZeneca, і CoronaVac. Загалом в Україні на складах сьогодні понад 11 мільйонів доз. Записатися на вакцинацію дуже просто – через сімейного лікаря або ж на сайті чи у мобільному додатку Healthy. Система запропонує адреси найближчих пунктів вакцинації, а також інформацію про наявну там вакцину. Її, як і час проведення процедури, можна обрати самостійно. Процедура не відрізняється від попередніх. У пункті щеплення необхідно заповнити інформаційну анкету, далі розмова з лікарем. Він порадить, яку вакцину краще обрати як бустерну, а також розповість про ймовірні побічні ефекти. Згенерувати новий ковід-сертифікат можна буде у дії вже у найближчі кілька тижнів. Діятиме він 270 діб. Незабаром за бустерне щеплення можна буде отримати й додаткові 500 гривень єПідтримки. Даніїл Снісер, Олег Невідомський, Василь Синіцин, телеканал Інтер. Вакцину проти омікрону почала випробовувати компанія Moderna. Спеціальний препарат протестують на 600 волонтерах. Половина з них щепилася двічі, решта вже мають три уколи, зокрема й бустер. Результати дослідження виробник обіцяє оприлюднити пізніше. Поки радять застосовувати наявні вакцини, адже омікрону протистоїть навіть звичайне третє щеплення. Вакциною тисячею за комірне. В уряді планують розширити програму виплат єПідтримка. Щеплені українці зможуть використати ці кошти на оплату освітніх і комунальних послуг. Збільшити планують і список тих, хто зможе скористатися такою послугою. Йдеться про підлітків. Майже тисяча порушень. Поліцейські фантоми вже зловили перших водіїв. Третій день вулиці Києва патрулюють автівки без розпізнавальних знаків. Вони автоматично фіксують перевищення швидкості водіями. Як це працює, бачила Лариса Золотарюк. Традиційних проблискових маячків на даху цих автівок немає, тож їх неможливо вирізнити у загальному потоці транспорту на дорозі. Це так звані поліцейські автомобілі-фантоми. У США вони з'явилися ще півсторіччя тому, в Україні – тільки тепер. Це той спосіб, який, так би мовити, метод вимірювання, який не є новим взагалі в світі, але ми його запускаємо от зараз, нарешті, тому що потрібно було пройти дуже багато і сертифікаційних, метрологічних процедур. Головною відмінністю цієї системи від звичних для наших водіїв пристроїв є те, що фіксуватимуть порушення під час руху без попередження. Причому сама техніка дозволяє робити це, тобто зняття швидкісного режиму, визначення швидкісного режиму транспортних засобів, які рухаються і на зустріч автомобілю «Фантом», і також в тому ж самому напрямку, що і автомобіль «Фантом». В автомобілі встановлено 4 камери. Одна камера знімає салон, вона розташована тут. Дві камери знімають перед автомобілем, зад автомобіля. Також вони виконують функцію для фіксації правопорушень. Тобто, щоб ми могли надати відеодокази порушникам. Крім фіксації порушення швидкості, комплекси зможуть автоматично перевіряти машини в пошукових реєстрах. Зокрема, номерні знаки-двійники, що перебувають у розшуку поліції та Державної виконавчої служби. Також відображається в радарній сітці номерний знак, швидкість, за якою він їхав, обмеження швидкості і перевищення, на скільки кілометрів він виїхав. Там, де ми будемо бачити, що це дійсно могло призвести до суттєвих наслідків або створило якусь аварійну ситуацію,
тоді інспектори, які саме рухаються в автомобілі «Фантом», зможуть вжити заходів і зупинити таку автівку і притягнути до відповідальності за загальними правилами. Поки що таких «Фантомів» лише 4. Вони патрулюватимуть столичні автошляхи. До кінця року заплановано купити ще 30 таких автомобілів. Лариса Золотарюк, новини, телеканал «Інтер». Лебединий парк «Просто небо» з'явився у столиці. Кілька десятків прилітних птахів оселилися на березі Дніпра, поблизу Північного мосту. Чи не холодно їм морози, поцікавилася Оксана Тупальська. Кілька десятків лебедів-шипунів оселилися у мікрорайоні Оболонь у столиці. За словами орнітологів, частина із них прилетіли із Північної Польщі та Білорусі. А от коли потепліє, швидше за все вони попрямують до африканського континенту. Проте частина лебедів залишиться в Україні. На березі Дніпра, куди кияни приходять дивитися на білих красенів, комунальники встановили оголошення – не годувати птахів крихтами хліба. Бо через неправильний раціон пернаті можуть захворіти. Зерно, варена картопля, морква та капуста – найкращі харчі. Дивіться, як їх багато. Годуємо усю. Пшениця та горох. Запарили обов'язково, обдали кропом. Прийшли погодувати, бо хлібом не можна. Нагодували хлібчиком і вже вчора знайшли одну мертву пташку. Ну, мені здається, якщо б вони були дуже голодні, то корм, який зараз є в цій зоні прибережній, то, напевно, вони б його їли. І він їх, здається, не цікавить майже взагалі. Декотрі з птахів влаштували розвагу, плавають на крижині, яку принесло течією. Інші підганяють до харчів, які залишили кияни, диких качок та річкових чайок. Жителі району розповідають, гостинців птахам приносять так багато, що навколо навіть почали гуртуватися бобри. Водних гризунів бачили тут цими вихідними. На цій ділянці екологи нарахували 60 лебедів. Кажуть, до тих, хто прилетів сюди, приєдналися ще півтора десятки місцевих, які раніше оселялися поблизу та не відлітали у вирій. Взагалі лебедя небезпечна, мінус 15 і ніж. А плюс 2, мінус 3, мінус 5 – це нормальна температура, вони не страдають, для них нормально. У останні роки найбільше лебедів прилітають на територію Трипільської ГЕС на Київщині. Цього року там нарахували декілька сотень особин. І щоразу красенів у регіоні більшає, пояснюють екологи. Бо морози слабшають, а вода у Дніпрі теплішає. Оксана Тупальська, Василь Синіцин, новини, телеканал «Інтер». Наступний випуск з Ольгою Сас дивіться вже у півдні. А в мене все. До зустрічі завтра зранку.